Прикарпаття під загрозою підтоплення. Уже третій день поспіль в області не вщухають зливи. У річках стрімко піднімається вода, подекуди вони виходять із берегів. Докладніше про ситуацію далі. Бистриця Надвірнянська вийшла з берегів і почала руйнувати міст у селі Битків. Лише за півдня водою знесло понад десяток метрів берега, розповідають люди. Стихія обвалила частина мосту і місцевої дороги. Ми прибули на міст, викликали МЧСників, поліцію. Перегородили, ну, своїми силами відгородили, тому що було багато зівак, які туди, а воно відвалювалося буквально такими дуже великими частинами, так що могло статися якесь і лихо. Нині автомобільне сполучення через міст тимчасово припинили. Дорожники негайно взялися до роботи, щоб конструкція не руйнувалася далі. Вже організували в кар'єрі вивозку негабариту. Привеземо декілька машин зараз, поки стемніє негабарит, і припинимо подальшу руйнацію. А завтрашнього дня сюди приїдуть фахівці, мостовики, і будемо далі вже відновлювати підхід. В обласному департаменті капітального будівництва попереджають, це не єдиний міст, який може зруйнувати стихія. На сьогоднішній день є три таких точки, з якими негайно треба працювати. Це є цей міст Биткові, є міст Зеленій, Івано-Франківська Вистриця по дорозі, і є в Верховинському районі активізація СУВу на дорозі Ільці-Буркут. Відрізаними від світу опинились і жителі одного із присілків села Фитьків. Затопило обидва під'їзди. Машину переїздив, дочка в лікарні. То я встиг переїхати через грабі, чи в сторону граби по дамбі, і затопило дамбу, і так машину змило, я лише проскочив, все. Там нема доступу, машина лише тут. Нема куди ні заїхати, ні з тої сторони, ні з тої. Вода вже забрала кілька десятків метрів берега та затопила людські городи. І в частину річки пішла, от, де посаджені людські городи. От картопля і зернові культури, от, пшениця. Просто. Коли випадають сильні дощі, то вода є, але річка не тече. З річки вода ще не йшла. Найбільше страждають від стихії гірські райони. Там є загроза сходження селевих потоків. А за прогнозами синоптиків, вода в річках підніматиметься і надалі. Сергій Ружицький, Жанна Дучак, Зиновій Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.